Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Новорічні свята в Україні, що ж, як не солоденьке, додасть трошки настрою. До нашої студії ми запросили кондитерку, яка відома не лише в Україні, а ще й у Франції. Це Тетяна Морозова. Дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нас. І дякуємо, що даруєте красу, тепло і солодощі. Солодощі діткам та дорослим. Зараз дякую за запрошення. Так потрібно нам додати хоча б трошки солоденького, тому що дуже вже гірко в Україні. І хоча б трохи, але от того свята, отієї смакоти хочеться мати навіть свята. Я розумію, що вони сьогодні не такі, як могли би бути, але все ж. І ялиночка повинна бути, і хоча б трошки солоденького. Отож, Тетяно, ви свій час присвятили тому, щоб досконалюватись, щоб працювати у Франції також, і розкажете сьогодні і про досвід, і про те, чим ви зараз зможете дивувати українців. Так, по-перше, щиро дякую за запрошення. Мені дуже приємно вже вдруге бути у вас у гостях. Насправді, за цей час я дійсно мала шикарний досвід роботи на юге Франції. Це була чудова маленька кондитерська, і я дуже пишаюсь тим, що працюючи там, я зрозуміла, який шикарний досвід мають наші кондитери, бо насправді ми звикли відноситись до французьких кондитерів як до тих. Так, ми взагалі мій напрямок мусові десерти, він має походження саме з Франції. І коли ти туди приїжджаєш, це ніби ти у Мекку попадаєш, так? І працюючи там, ти розумієш, що та ми теж багато чого вміємо та можемо навчити. І насправді маю сказати, що наші рецептури, як на мене, навіть цікавіші за технологією, за поєднанням смаків. І я отримала від власників цього місця, де я працювала, дуже великі оцінки. Тому що десерти, які я мала змогу для них приготувати, мали дуже багато поєднання, багато поєднання смаків, і вони дуже вразили їх. І майже через один тиждень вже і мої десерти продавали на вітрині у цій кондитерській. А маю зазначити, що шеф цій кондитерській – це діючий чемпіон Європи з сахарного мистецтва. Сахарне скульптурування, так. Тому це для мене також так, звичайно, так, знаєте, потішити. Коли, так, якщо ви знаєте, що ви майстерка, що ви вмієте виготовляти, що ви працювали довго над цим, то ось заслужена ваша така оцінка, яку змогли зробити люди, які мають теж досвід у цій справі, то це, мабуть, для вас взагалі було чимось таким неймовірним. Дуже, дуже. Приїхали сюди, вже знаєте, впевнені, вже тепер не будете думати, що хтось може краще зробити. Так, я зрозуміла, що у нас в Україні ця галузь дуже розвинена. І те, що для мене тут, щоб отримати щось, а для мене це один телефонний дзвінок, і я отримаю це протягом години, ну, максимально це через добу, так? Це ви маєте на увазі замовлення? Так? Замовлення, це має бути якийсь або інвентар, продукти, або інгредієнти, немає значення. То там, коли я казала, що добре, нам надійшло складне замовлення на 80 гостей, мені потрібно те-те-те-те-те. А на мене дивляться і кажуть, та це ж нам неділю чекати з Парижу. Я кажу, та ви що? Та це в нас один телефонний дзвінок. Тому я бачу, наскільки ми на декілька шагів попереду від них. І це взагалі мене дуже вразило. Та я телефонувала своїм партнерам, які постачальники наші, казала, боже, які ви круті, ви навіть не уявляєте, яка це різниця. Це ось от просто ось так. А ось, а чому так тоді було раніше? Чому ми думали, що справді десь є гуру? Ми так рівнялися на той рівень. Ми не могли до нього досягнути, так? Ми не могли думати навіть, що ми можемо бути такими крутими. А коли ми все це побачили, ми зрозуміли, що ні. Ми дуже талановиті, дуже, і ми дуже гнучки. Ми дуже швидко приспособлюємось до умов. Це, мені здається, це наш дуже такий
менталітет, можливо, бо ми швиденько знаходимо виходи з будь-яких складних ситуацій. Це через творчість, мабуть. Творчість. Креатив. Та взагалі наші люди, вони вже, на жаль, у нашій ситуації скрутні, так, багато хто поїхав з країни, і я маю багато колег по всьому світу. Я знаю, хто де зараз працює, і усі вони в один голос кажуть: «Боже, да, в нас це питання вирішити, це дуже швиденечко, як там це все складно». І навіть зараз мої колеги, багато хто виписує інгредієнти якісь з України. З України. Канада, я щиро кажу, це так і є. Є, бо Тенеріфи всі продовжують співпрацювати з нашими виробниками і туди постачають те, що виробляють. Таня, ви знаєте, я дивлюсь на ці десерти, от які ви принесли як презентація того, що може бути на солодкому столі, який справді буде присвячений святам, Новому року і Різдву також, і усі святам, і ми всі знаємо, що це справді, ну, найкраще, що може бути, так? Так. Ось ті десерти, які дуже схожі на ялиночки, на прикраси, вони з секретиками. Так. Думаю, що ви сьогодні зможете розповісти, хоча б невеличкі дати умови виготовлення цих секретів. Так, можливо, я розумію, що є у вас, мабуть, авторські рецептури, які ви нікому звичайно, не даєте. Звичайно. Але все ж, ось що потрібно мати, аби приготувати таку красу? Що? По-перше, гарний настрій. Без нього а ви без нікуди. Гарного настрою не починаєте свою ні. роботу. Це обов'язково має бути. Ну і, звичайно, дуже багато залежить. Технологія – це, звичайно, повинна завжди бути у нагоді, але дуже велике значення мають саме інгредієнти. Ми працюємо на дуже гарних інгредієнтах. Це італійський шоколад, це бельгійський шоколад. Це, якщо барвники, то також це дуже якісні барвники. І, звичайно, дуже важлива складова – це ідея. Ідея самих десертів, самих солодощів. Ось, наприклад, ці кулі – це чарівні кулі бажань. І чорні. Вони всі з темного шоколаду. Вони всі з темного шоколаду, так. І вони мають надтонкий корпус. Це зроблено для того, щоб коли ви у кружечку кладете цю куличку, то ви маєте змогу залити це будь-яким гарячим напоєм. Це може бути молоко, какао, будь-що. І за долю секунд вона ось так розтворяється і вспливає такі маленькі цукерочки солодкі, маршмеллоу. Ми їх також самі виготовляємо, це якраз авторський рецепт. І там йде до цих куль така жартівлива інструкція, що скільки бажань загадаєш і скільки цих цукерочок вспливе, стільки бажань і здійсниться. Тобто треба зразу вже зрозуміти, багато, що треба багато замовляти, щоб було багато здійсненого всього, так? Так. Це справді ідеї дуже класні, і діти особливо, мабуть, полюбляють дива. Зараз солодким вже нікого не здивуєш, солодкого багато, і особливо у нас, коли ми зараз можемо його поєднувати із горіхами, із вершками, і там з різними кислими смаками, якими завгодно, так? Так. Ми вже можна сказати, що маємо величезний спектр різних смакових відчуттів, коли їмо солоденьке. Так. Але ось такі ідеї, їх мало. І тому якраз на Новий рік, на свята, ці ідеї доречні. Так, так. Ось ця ялиночка, вона золота. Знаєте, так. Я оце коли дивлюсь на золотий колір, я знаю, що там біо, різні засоби, якими покриваються такі от ялинки, але все ж, наскільки вона натуральна? Насправді це природна порода, це та різновид сльоди, який подрібнюється та наноситься. А це справжнє харчове золото, тому воно абсолютно безпечне і може зберігатись довго. І ми намагаємось на свята насправді робити такі вироби, щоб вони мали дуже довгий термін зберігання. Що, тому що зараз йдуть у нас зміни з датами, з усім цим. Перший рік, невеличка плутанина. Тому наші замовники іноді навіть не знають, на яку дату.
Тому ось це стає у пригоді, тому що ми можемо це зробити, і замовник може це зберігати один або два тижні, і це абсолютно безпечно. Ну, це якщо це, що стосується там великого бізнесу, я маю на увазі, так? А я от хотіла запитати про домашнє виготовлення і домашнє виробництво. Чи можливо саме в таких формах і саме з такою вишуканою формою зробити це вдома? Так, звичайно, звичайно, можна, і насправді зараз у мережі достатньо інформації, як зробити з шоколаду ось ці всі прикраси. Тому було б бажання і взагалі якихось таких надзвичайних умов не треба. Тому, можливо, все цілком можливо, було б бажання. Там біля вас ще є така коробочка, теж чарівна, я так розумію, так? А можете її підняти, показати, бо ми не зрозуміли, що то там таке у вас. Так. А це насправді штолен. Це штолен. Це ж взагалі європейська, німецька страва, яку виготовляли заздалегідь. Так, це туге таке тісто, воно дуже пряне, там цукати, горіхи, марципан, і ми заздалегідь замочуємо ось всі ці сухофрукти у суміші рому. Ми використовуємо спеціальний шрі-ланкійський ром та натуральну ваниль. Воно дуже довго вбирає в себе всі ці аромати, щоб потім це все довго віддавати штолену. Це заздалегідь відпікається, запаковується у фольгу і у холоді зберігається. Угу. А кажуть, що ось такі заздалегідь завбачливі німці по декілька таких робили обертів папером, і оце от масло вершкове, воно все так довго трималося, дуже багато було цукрової пудри, яка зверху обгорталася, і вона якраз робила саме таку захисну плівочку, яка не давала можливості поступити повітрю туди. І тут за рахунок цього зберігалося довго. Ну, насправді так, бо коли ось зараз так ми принесли, ми його посипали пудрою, він такий гарненький, білесенький. Але коли ми його розпаковуємо трохи згодом, десь через 3-4 тижні, насправді це масло вершкове, воно виступає поверх пудри і утворює таку скориночку зверху. Тобто це нормально? Так, все... так, це має це так і бути. Така. Так. А бачите, як прижились такі страви? Є з французької страви щось, є з німецької. Що з українською? Такі смаколики ви відроджуєте, що печете в своїй пекарні для того, щоб порадувати українців? Ну, насправді, а наші люди, вони дуже такі вже баловані. Бо що французи не такі баловані, як українці? Ні, вони дуже традиційні. Наш народ дуже відкритий до всього нового. Насправді це дуже гарна якість, я рахую, бо ми отримуємо величезний досвід, бо ми і звідтуди часточку, і звідтуди, і це насправді, як на мене, тільки збагачує наш світ. І тому ми намагаємось для наших замовників представляти якнайширші варіанти. Так, то є і німецька, і французька, є і наша класика, як ми звикли, медовики, наполеони, бо це також дуже смачно, також дуже гарно виглядає і дуже доречно. В українській культурі, взагалі, от в українській кухні, взагалі то були завжди горішки, були яблука, був мед. Тобто українці колись давно маку багато було, так, такі от солодощі були з натуральних продуктів. Так. Українці не були такими балованими, як зараз, тому що не було таких великих можливостей. Ось. І, ну, збивали, звичайно, яйця і білки, і вершки були, тому що цього було багато. Але ось так, щоб це все комбінувати, щоб потім з нього робити якісь там вишукані, ну, страшні якісь десерти, то такого не було, так? Чи відомо вам про саме українські десерти, які, от, на ваш погляд, відображали би і старовину, і дуже непогано впліталися би в сучасну естетику? Ну, я так швиденько навіть не можу пригадати, бо за фахом в мене це напрямок взагалі не український. Але
дивіться, взагалі усі страви, вони дуже між собою переплітаються. Якщо трохи відійти від десертів, млинці наші, да, традиційні, на масленицю, все. А ми їх звикли бачити і з сметаною, і з маслом. Але якщо ми зробимо шаг в сторонку, у Франції млинці крепами називаються. І також їх велика різноманіття, тому всі ці звичаї, вони дуже переплітаються, і мені здається, це на краще, бо ми отримуємо нові поєднання смаків, нові страви. Ну, це так само, як вареники, так? Наша українська страва, так. Але стільки різновидів вареників в усьому світі, що навіть складно сказати, хто ж перший почав ліпити вареники, так? Ну, насправді дуже складно. Ось так само і з десертами, мабуть, тому що поєднувати ось ту смакоту, мабуть, в давнину почали. Завжди були горішки, завжди був мак, були яблука, там ягоди різні, і це все поєднати, це вже смачно, просто так. А якщо це поєднувати ще і щось додавати особливе, там якісь трави, наприклад, то ми тоді отримаємо ті вишукані десерти. Що ви для себе будете готувати на солоденьке, на Новий рік? Мабуть, це вже наїлися ви цим всім, хочеться щось особливе. Ну, мені здається, діти взагалі ніколи не можуть цього наїстися, але ми зазвичай для себе беремо мусові десерти, бо вони дуже надлегкі, дуже смачні, вони не обтяжують. І завдяки новітній технологіям ми маємо можливість прикрашати це дуже незвично та дуже цікаво. Ми робимо прямий харчовий друк одразу по виробу, і це дуже гарно виглядає та можемо здивувати. Та головне, це дуже швиденько робиться. А для себе особисто, Тань, я знаю, що такі от ви ж кондитери такого рівня, як ви, стараються на свята щось таке простіше їсти чи пити, так, тому що багато чого роблять. А чим ви хочете побалувати себе і свою родину? Свята – це для нас завжди така гаряча пора. Чи любите солоденьке взагалі? Звичайно. Звичайно, ми кожної щонеділі ми беремо своє, те, що самі виготовляємо і собі, і дітям, і вони дуже чекають. А любимо шоколадне щось, це наше, мабуть, найулюбленіше. А торти, тістечка, беремо додому. Ну, а діти що більше люблять? Муси чи тортики? Муси. Так, у нас є такий смачний смак снікерс. Поєднання шоколаду, карамелі, горішків, вони це полюбляють. Ну так. Тетяна Морозова, кондитерка, сьогодні була в нашій студії з досвідом, який довів, що українці можуть зараз втерти носа кому завгодно в світі. Дякуємо вам, дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дуже хочеться, щоб хоча б на свята українці мали можливість насолодитися, хоча б трошки смачненьким, так? І щоб вони могли вдома теж щось смачне приготувати. Ну от ми сьогодні говорили про такі солодощі, про шоколади, про те, що може бути. Теж можна додати радості, можна зробити щось своїми руками, так? Можна загорнути в той шоколад малесенькі, такі дрібненькі бажання, які обов'язково будуть здійснюватися. Тому бажаємо всім здійснення, бажань, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.